На території Полтавщини надійшло 249 повідомлень від громадян, спостерігачів, мас-медіа про ймовірні порушення виборчого законодавства. Внаслідок отриманих інформацій, кожна була ретельно відпрацьована, ідея, які доопрацьовуються дотепер, за фактами, виявленими на території області в період якраз передвиборчої кампанії, передвиборчої агітації, було відкрито і зараз розслідується 18 кримінальних проваджень за різними статтями.